Великодній передзвін лунав піснями у центрі Івано-Франківська на Вічевому майдані. Організатор заходу Леся Моровйова пояснює, концерт влаштували для того, щоб люди не забували українських великодніх звичаїв та традицій. З приходом весни ми радіємо те, що дуже гарна погода, гарні звичаї, обряди проходяться на Великдень. І сьогодні такий гарний сонячний день, ми проводимо молодіжний великодній концерт для мешканців нашого міста. Проводимо ці заходи те, щоб не забували свої звичаї та обряди, не забували ту нашу українську гаївку весня. Руслана Денега, завідувач центру з основних видів діяльності міського народного дому міста Івано-Франківська, каже, такий захід влаштовують щороку. Після Великодня ми хочемо привітати всіх людей з Христовим Воскресінням, з таким яскравим сяйвом із небес. Руслана Денега додає, участь у фестивалі «Великодні дзвони» беруть кращі колективи міста. Найкращі колективи муніципального центру дозвілля, найкращі колективи естрадні Центрального народного дому та міського народного дому міста Івано-Франківська. Учасники вокального ансамблю «Просвітяночки» Народного дому «Просвіта» подарували глядачам пісню «Весна». Діти висловили найщиріші побажання жителям та гостям міста. Ми би побажали щастя, добра, багато любові. Я би побажала, щоб було мир, було щастя і добро. Я побажаю щастя, добро. Андрій Соломка, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».